Директорки департаменту надання адміністративних послуг та розвитку підприємництва Запорізької міської ради Наталії Милої визначати розмір допомоги на відшкодування зруйнованого житла будуть державні органи згодом. Наразі опрацьовується збір таких заявок, тобто вже офіційно підтверджена буде кількість майна, яке постраждало внаслідок військової агресії. І далі держава буде визначати порядок, механізм компенсації саме за це пошкоджене житло, майно. Збір заявок триває з початку травня. І на території Запоріжжя, коли у нас ось два тижні тому були прильоти, на жаль, у нас 12 будинків постраждало, зверталися до нас власники. Є особи, які у нас зверталися майно, яке знаходиться в Гуляйполі. Наталя Мила каже, наразі існує два варіанти подачі заявки на відшкодування пошкодженого майна. Одна процедура – це власник безпосередньо через мобільний застосунок «Дія» може на смартфоні подати всю цю заявку, пройти самостійно цю процедуру і подати таку заявку. А другий процес такий, це можна подати через адміністратора, який зареєстрований на порталі «Дія» і оформлює цю заявку, проходячи відповідні шаги передбачені цією процедурою. Адміністраторка Центру надання адміністративних послуг Наталія Яремчук розповідає, процедура подання заявки на відшкодування пошкодженого або зруйнованого житла є максимально спрощеною. Наприклад, останню заявку вона обробила менше ніж за 10 хвилин. В моєму випадку це була непридатна до експлуатації пожежа, ушкоджені тримальні стіни або покрівля. Знищено частину багатоквартирного будинку. На жаль, різні випадки, і якщо в нього є фото, тобто він встиг сфотографувати цей об'єкт, теж він скидує нам на наш портал на електронну адресу, і ми підтягуємо його до програми, щоб далі була можливість якомога визначити вартість цього майна. Зараз у Запоріжжі, крім територіального підрозділу Олександрівського району, працює 7 центрів надання адміністративних послуг, каже Наталя Мила. Додаткову інформацію щодо пакету необхідних документів можна переглянути на офіційному сайті ЦНАПу або отримати за телефонами гарячої лінії. Валентин Пересипкін, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.